Ми вимагаємо, щоб особи, які вчора завдали тілесних ушкоджень поліцейським, понесли відповідальність у відповідності до закону. Ми закликаємо Єгора Соболєва і Семенченка. Ви готові визнати власну політичну відповідальність за дії, які провокують дестабілізацію у воюючій країні? Маєте сміливість зізнатися, на який результат ви працюєте, на яку країну? У Народного фронту є справедливе запитання. Скільки у залі Верховної Ради ще є Савченко Надії? Людей, які мріють розірвати країну, віддати території, домовитися з агресором ціною держави і її історичного шансу на незалежність. Ми відверто здивовані тим, що фракція «Самопоміч», яку фактично очолює мер одного з найбільш патріотичного міста України Львова Андрій Садовий, може породжити стільки антиукраїнського мотлуху. Ми обурені тим, що віцеспікер нашого парламенту від «Самопомочі» в ефірі одного з телеканалів звинувачує нинішніх представників влади у змові з Януковичем по організації розстрілів. Виявляється, це не Янукович Захарченка давали команди вбивати людей, а самі учасники революції гідності у себе стріляти. Я хотів, щоб про це говорили люди, які були щоночі, щодня на Майдані і воювали з режимом. А хто пояснить нам так званий мирний план народного депутата, який є планом здачі країни? План, переданий українським депутатом президенту США Дональду Трампу, передбачає фактичну здачу окупованого Криму. При цьому депутат українського парламенту прямо заявляє, що його дії погоджені з адміністрацією російського президента. Народний фронт ще раз звертається до українських громадян. Люди, будьте пильними, уважно подивіться, хто сьогодні працює проти України, для того, щоб не піддатися на брехню і врятувати нашу Україну. Слава Україні!